Початку вересня 12 випадків захворювання малечі на кір. Медики пояснюють, 5 дітей з багатодітної родини, інші – з центру опіки. Усі без щеплення. Подробиці знає Тетяна Писарєва. Іванкові 1,5 роки. Усі щеплення хлопчик отримує своєчасно і за графіком. Ну, щоб діти були здорові, щоб предупредити заболівання всякі опасні дитячі. Ну, врач назначає там препарати, які там антиалергічні. Вот, там, за кілька днів пропити. Ну, собственно говоря, і все, більше нічого. Сьогодні малюку зробили вакцинацію від кору. Препарат бельгійського виробництва, високої якості, тому побічних ефектів не буде, запевняє Людмила, медсестра з 30-річним стажем. Флакон на 2 дози. В течение зміни ми повинні її використовувати. Ну, у нас, ви бачите, поток йде великий, і на 2 чоловік ми її використовуємо. Срок годності її до января 2020 року. Висока температура, головний біль і висип. Саме з такими симптомами потрапила в інфекційне відділення малеча з багатодітної родини. Батьки не робили їм щеплення через релігійні переконання, стверджують медики, і розповідають про інші випадки. Був у нас випадок захворювання дитини, яка відпочивала, оздоровлювалась в Орохті. Це дитина з центру опіки. Дитячий дом, центр опіки. Ця дитина захворіла на кір, так як була в контакті, напевно, на Закарпатті. І на цей час ця дитина вже виписана. Протягом дня до інфекційного відділення потрапили ще 6 вихованців центру опіки, які напередодні контактували з хворою дитиною. Лікарі нагадують, єдиний спосіб захиститися від кору – вакцинація. Щеплення треба робити у віці 1 та 6 років або екстрено у разі спілкування з носієм вірусу. Тетяна Писарєва, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало».